Привіт, це подкаст «Коли все має значення». І мене звати Наталя Гуменюк. А я Ангеліна Карякіна. І сьогодні ми говоримо про чергового гостя Наталки, історика, інтелектуала публічного Тімоті Гартон Еша. Наталко, моє перше питання до тебе, коли нам здавалося, що ніби ми все про цей світ вже розуміємо, все написано, кінець історії і так далі. Оці історики, які займаються сучасною історією, вони взагалі розуміють, що відбувається зараз? Мені здається, що якраз вони дуже добре розбираються. Тімоті Гартон Еш – британський історик. Він насамперед історик 20-го століття і процесів, які були пов'язані з демократизацією Європи, Центральної Європи, Східної Європи, в часи Оксамитових революцій, в часи того, що ми називаємо тим періодом падіння Британського муру. Але, звісно, і досліджували Другу світову. Тімоті Гартон Еш взагалі-то є, по суті, вчителем Тімоті Снайдера. Якраз він сьогодні, одна з ключових думок, якою він намагається достукатися до британського суспільства, до європейського суспільства, про те, що великі війни можливі сьогодні. Дякую. Ми в курсі. Ми якраз в курсі, але це саме те, що, мені здається, дуже багато людей в сучасній Європі не розуміють. І він з історичної перспективи говорить, ні-ні-ні-ні, великі війни – це не щось з історії. Ну, мається на увазі великі війни не лише та війна, яка зараз відчувається світом як війна між двома країнами – Росією і Україною, а взагалі більша, тобто щось типу світової війни. Власне, я його і просила пояснити, це не те, що мені дуже треба розуміти, чому війна проти України така важлива. Я просила його пояснити, як він комунікує своїй аудиторії, чому ця війна не просто війна між двома країнами, чому вона відрізняється від інших воєн і чому вона насамперед найбільше схожа на Другу світову, як війну, в якій треба перемагати. Ти з професором Тімоті Гартоном Ешом не вперше спілкуєшся, багато років береш у нього інтерв'ю, перетинаєтесь ви на різних подіях. Я постійно тебе питаю, але все-таки сіль цієї розмови. Що для тебе було новим, відкриттям? Насправді, та чіткість, з якою він може пояснювати оцю історію безпеки і озброєння. Ми багато говорили про зброю, чому зброя потрібна. Можна сказати, він доволі критичний до влади сучасної Європи і сучасного світу, бо він серед тих, хто публічно постійно від початку війни наполягає на тому, що потрібна зброя і що має це робити весь континент. І у цій війні треба перемагати. Але він і пояснює, що саме поняття там розвитку демократичної держави, воно не суперечить тому, що держава має озброюватися і бути сильною. Захищати себе. І оце поєднання, що демократичні країни звикли бути сильними. І, скажімо, під час Холодної війни були арсенали, були готовності, і це не заважало цим країнам залишатися там ліберальними, розвиватися. Ось це важливо, тому що, здається, за останні, особливо там 30 років, якась там зсунулася через брак, можливо, загрози, рамка того, що або ми такі войовничі і недемократичні, або ми не воюємо і демократичні. З точки зору такого ліберала-інтелектуала пояснити, чому зброя може бути частиною демократичного суспільства, мені здається, що не так мені, а як якісь теж аудиторії інші важливо знати. Він насправді виступає на багатьох публічних подіях, на яких присутні в тому числі світові лідери, президенти, керівники урядів і так далі. Тому дійсно важливо, як це звучить. Те, що він розуміє, що ці війни можливі, це зрозуміло. А от ти його питала, чи світ розуміє, якого рівня це війна і до чого вона може призвести, які її загрози, чи світ взагалі усвідомлює, в якій точці зараз знаходиться? От тут просто не треба, певно, говорити про те, який світ. Він трошечки зміг пояснити і сказати, знаєш, що є ті люди, які не розуміють, є ті люди, які опортуністичні, зокрема при владі певних країн і інституцій, а є ті, хто дуже добре розуміє. Тому, напевно, варто уникати якихось узагальнень, в стилі Європа, Західна Європа. Ми цього разу спілкувалися онлайн, перед цим його бачила на Мюнхенській конференції безпековій. Саме було трошки приємно і цікаво, бо ми піднімалися в ліфті на місце, де був Захід, і зайшов саме президент Чехії Петр Павел, якого Тімоті добре знає, бо він якби з оцього середовища Чехії, яке боролося за демократію, тобто це якийсь давній знайомий, і він так привітався, як з давнім знайомим, добрий день, це Наталка, я одну секунду поговорила, і ми вийшли з ліфту. Але я розумію, що він починає розповідати, що, наприклад, Петр Павел розуміє і робить якісь речі, і ось ця думка про те, що не треба узагальнювати в деяких речах, і, можливо, десь покладатися на людей, які розуміють дуже добре, а десь бути критичними до
таких лідерів, як сучасний лідер Німеччини, до якого Тімоті Гартон Еш дуже критичний. Ось це важливо. Ну і я ще запитувала про вступ дружина Тімоті Гартон Еша. Вона полька. Вони живуть все життя майже в Оксфорді, але Польща для нього дуже близька, зрозуміла країна. І я, зокрема, запитувала також про українсько-польські відносини в контексті протестів польських фермерів. От мені було, наприклад, теж цікаво говорити про те, як має Україна вступати до Європейського Союзу в умовах, коли з одного боку вона достойна певних послаблень, тому що в нас війна. І чому саме її вхід в Європейський Союз може бути винятком? Слухай, у тебе майже про кожного з цих гостей є якась прикольна історія, цікава, людська. Чи є в тебе така про Тімоті Гартон Еша? Ну, про ліфт, да, окей, приймається. Мені, або історія знайомства. Ні, мені здається, що дуже було цікаво, коли він, власне, я перший раз щось говорила з ним, коли зустрілася і згадувала про Снайдера, і він так знаєш, так казав. Ну так, там Тім, мій вихованець. Да. Ну, треба розуміти, що Тім дуже поважна людина, але він залишається, як і багато з нас, ми, здається, стараємося про багатьох наголосити, він приїздить в Україну, він спілкується з солдатами, він спілкується з військовими, він бере інтерв'ю, він їздить на місце, йому зараз 68 років, і він працює в полі, він, звісно, там за певних обставин, ну, чесно, треба зрозуміти, що це все-таки вік. Якби ні, то він, напевно, більше був десь там на місцях. Але це теж, знову ж таки, показник, що тут люди працюють в полі, історики світові, і їм важливо зустрічатися з купою народу, коли вони приїжджають. І кустувати херсонські кавуни. І херсонські кавуни, і знайомитися. І що важливо, що він якби продовжує для себе відкривати Україну. Тобто для нього це не таке, я британський історик, я досліджував Східну Європу, апріорі я знаю дуже багато про неї. Він якби дивиться на історію втяглості, так, щось сьогодні інше, і потім далі змінюються, ну, якісь події, і нам треба їх знати з місця події, а не просто мати от якісь усталені свої думки і просто їх переказувати на сторінках шанованих видань. Добре, давайте слухати розмову Наталки Гуменюк з професором-істориком Тімоті Гартон Ешем. Тімоті, дякую, що погодилися поспілкуватися. Для мене це завжди приємність. Також вітаю з новиною про отримання премії Лайонела Гелбера. Цю нагороду отримали за останню книжку, чи не так? Так, цю нагороду я отримав за свою останню книжку «Особиста історія Європи». Премію Лайонела Гелбера називають однією з найпрестижніших за твори англійською мовою у жанрі нонфікшн. Енн Епплбаум також її отримувала за свою книжку про Голодомор. Але для мене найважливіше, що моя книжка у травні вийде українською видавництві «Віват», тож я приїду до Києва у травні. З нетерпінням чекаю. Розпочати розмову хотіла з такого. Нарешті нещодавно змогла особисто зустрітися зі своїм редактором з рубрики «Думки» видання «Гардіан». І коли зайшла мова про війну проти України, він одразу почав говорити про вас, як про одного з небагатьох, хто намагається донести до молодшого покоління британців аудиторії «Гардіан», одного з найпопулярніших видань в світі, те, що війна можлива сьогодні, що це не щось зі сфери фантастики, що загроза реальна. Вона не про минуле, не про історію. Якщо підсумувати, то яким є ваш основний заклик до британців і покоління європейців, які упродовж десятиліть мали змогу насолоджуватися відсутністю війни і не можуть уявити, що та поруч? Наталію, це справді цікаво. Тому я скрізь, де буваю, ставлю аудиторії просто запитання. Чи Європа перебуває зараз у стані війни? Я поставив це питання на Мюнхенській безпековій конференції, де ми востаннє бачилися. Більшість людей там відповіли «так», вони підняли руку за цю відповідь. Проте кілька днів тому я був у Брюсселі, у столиці Європейського Союзу. І я знову поставив те саме питання вже їм. Але підняло руки трохи менше половини аудиторії. Отже, ми знову стикаємося з тим, що люди вважають, що війна відбувається десь в далекій від них країні. Вона відбувається в Україні. Війна зараз в Газі, війна зараз в Сомалі. Тобто десь ніби дуже далеко від них. Але я хочу до всіх звернутися.
Прокидайтеся, друзі. У нас найкраща Європа, яку ми коли-небудь створювали. Нам пощастило жити в мирній, процвітаючій та вільній Європі. Але все це під загрозою, ми можемо втратити це досить швидко, якщо не будемо остерігатися. Це не новина для наших слухачів в Україні, але це новина для багатьох європейців. Тому що більшість молодих європейців вважають нормою те, що ви бачите в Парижі, Берліні чи Римі. Але ми повинні донести до них, що з історичної перспективи цей стан навпаки не є нормальним. Тому якщо ви не відчуваєте з історичної перспективи того, наскільки є ненормальною та Європа, яку ми створили всередині Європейського Союзу та НАТО, ви не зможете фактично відчути ту невідкладність та загрозу. Думаю, що нам треба почати розуміти, в яке пекло все котиться. Це вже відчувається певною мірою в країнах Балтії та Польщі, але цього відчуття ще немає в Німеччині, Франції, Великій Британії чи Іспанії. Для мене часом зрозуміло, чому деякі українці, та й навіть не українці, називають російську війну проти України найбільшою війною в Європі після Другої світової. Але ми згадуємо Балкани, і це звучить несправедливим твердити, що не було ніяких великих воєн, як от ті в 90-х. Вони відбувалися і в Європі, а також і за її межами, коли європейці воювали в інших частинах світу. Та чому ви наполягаєте на тому, що саме зараз постала загроза для всього світу і Європи? Як ви відповідаєте на питання, чому війна в Україні є такою важливою і може призвести до тектонічних змін? Адже інші війни також вкрай несправедливі та трагічні. Це неймовірні страждання. Чому саме зараз ви намагаєтеся до всіх достукатися через війну проти України? Те, що сталося в Боснії та інших частинах колишньої Югославії, а також у Косово, було надзвичайно жахливим. Це було повернення до часів найгіршої Європи, але ми пройшли через це. НАТО втрутилося для запобігання геноциду в Косово, адже і НАТО, і інші міжнародні організації все ще залишаються та намагаються зберегти мир. Але тоді все це було не в тому масштабі. Так, Слободан Мілошевич був воєнним злочинцем, тираном. Але він не становив такої небезпеки для всієї Європи, якою зараз є Володимир Путін. Справа не тільки в масштабі війни, хоча масштаб війни в Україні просто величезний. Спустошення оборонних запасів усього Заходу говорить само за себе про цей масштаб. У нас, в Великій Британії, також зменшуються наші запаси. Нагадаю, що нещодавно прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен заявила, що Данія буде передавати всю свою артилерію Україні. Якщо Путін досягне успіху в Україні, то він явно не зупиниться на досягнутому. І це не наші слова. Він практично сам про це говорить. Наступною його зупинкою, ймовірно, може стати Молдова або інші держави. Тому масштаб цієї війни та загроза безпосередньо для всієї Європи насправді і відрізняє війну в Україні поміж інших. Отже, особливий період європейської історії, який я називаю періодом «після стіни», період, який почався з падіння Берлінського муру 9 листопада 1989 року, закінчився 24 лютого 2022 року. Тож ми перебуваємо в новому періоді європейської історії, і попри всі жахи, які відбуваються під час війни в колишній Югославії, такого ще не було. Ви згадуєте те, що люди кажуть, що війни в них немає. Я це могла б частково зрозуміти. Але, можливо, нам також слід подумати про те, що ця війна інша просто тому, що ми живемо в іншу епоху. Коли ти в Києві, то розумієш, наскільки нормальним іноді виглядає життя під час війни. Ми можемо спілкуватися, подорожувати, кордони відкриті. Але насправді це не менш жорстока війна. Просто цифрова епоха та технології дозволяють нам, скажімо, встановити додаток про повітряну тривогу на мобільному телефоні, чого просто не могло бути в 42-му році в Лондоні. Отож, як би ви пояснювали те, що люди не відчувають цю війну як якусь грандіозну, але ми живемо в такий час? Можливо, це просто історична даність та сучасні винаходи захищають нас від певних дефіцитів, злиднів, які людство могло мати під час Другої світової війни? По-перше, Наталя, під час Другої світової війни у багатьох місцях проходило цілком нормальне життя. Коли ви читаєте мемуари, то бачите, що навіть у Берліні у 1943 році, окрім згадок про відключення електрики, блекаутів та присутність людей у формі на вулицях,
життя там було доволі нормальним. Ви говорите про те, що нинішнє життя, особливо у Львові, а також у Києві, збоку виглядає звичайним. Але це свого роду норма війни. Є чудовий вірш польського поета Зібгніва Герберта, який писав про те, чому він повертається до Польщі під час воєнного стану. Він це робив, тому що не міг винести ту напругу, яка була у нього, коли він перебував за межами Польщі. Коли ви не там, вам здається, що люди щохвилини рахують бомби, які летять на їхні голови. Але на війнах такого не буває. Навіть у Боснії такого не було. Таку ситуацію ви можете бачити на передовій. Але в інших місцях проходить звичайне життя. В цьому і парадокс цієї війни. Ти знаєш, що я записую все на свій телефон щодня. По-перше, я отримую сповіщення про повітряні тривоги з України на своєму телефоні багато разів на день. Також я отримую відео, фотографії, всілякі сюжети, щоб певним чином наблизити себе до цієї війни. Адже ні в кого в Лондоні в 1942 році не було відео на телефоні про те, що відбувалося в Варшаві в той час. Водночас, через величезну кількість відео, через те, що сюжет із Краматорська виглядає точно так само, як сюжет із Гази або Сомалі, ми просто звикаємо до цього. Це робить війну в епоху інтернету водночас і більш реальною, і менш реальною. Поясніть, навіщо ви встановили собі додаток зі сповіщення про повітряну тривогу, якщо перебуваєте в Великій Британії? Не тому, що я мушу мчати до найближчого бомбосховища в Оксфорді. Мені знадобилося б трохи часу, щоб знайти його. Я це роблю, тому що я насправді хочу нагадувати собі щодня про те, через що проходиш ти та твої друзі. Особисто мені це дуже важливо – нагадувати собі про це щодня. А як би ви описали цю емпатію на національному рівні? Адже завдяки технологіям кожній людині доступно багато болю з різних частин світу. Зараз існує думка, що сучасне молоде покоління не може себе співвідносити з людьми, які перебувають в важких ситуаціях. Ви – історик, фахівець, якому Україна близька по духу, близька серцю. Звісно, українці цінують велику підтримку, солідарність та прийом, який вони отримали. Але мені здається, що людям з інших країн на цьому етапі війни, через 2 роки після повномасштабного вторгнення, все складніше зрозуміти, чому українці продовжують боротися, чому вони не поступаються росіянам, чому їм потрібна зброя для захисту. Я все більше чую питань від європейців. Чому ви не здаєтеся? Чому ризикуєте своїм життям? Чому не тікаєте з України? Чому не займаєшся чимось іншим, а не війною? Я навіть не питаю про співчуття. Радше про те, чому вони не розуміють цю готовність українців ризикувати життям. По-перше, у нас є подібні люди. У нас є чудова студентка, яка вивчала російську літературу. Її звуть Ада Вортворд. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вона вирішила, що не може сидіти тут та продовжувати вивчати російську літературу. Вона поїхала за кордон, допомагала біженцям, а звідти поїхала до Харкова. З тих пір Ада працює на відбудові сіл довкола Харкова. Отже, було чимало людей, які дійсно відчували та проявили солідарність з українцями. Але треба сказати про 2 речі. По-перше, це сталося з Боснією після приблизно 2 років війни там. Це частково відповідальність самих журналістів. Наталя, ви як журналіст дуже добре це зрозумієте. Журналісти із Боснії писали про одну і ту ж саму історію принаймні 3. Історія з передової, історія з лікарні, історія зі школи під землею, історія з концерту, історія про те, що попри війну потяги все одно ходять за розкладом. Кожна з цих історій була написана по 3-4 рази. Це перетворюється на важку працю з журналістської точки зору. Тому ці історії зникають з перших шпальт. Особливо, якщо водночас розпочинається нова велика війна, наподобі тієї, що зараз в Газі. Те, що сталося з Боснією, це втома від самої Боснії. Вибачте за цю фразу про втому, я її використав через брак кращого словосполучення. Це згасання інтересу до неї. А потім сталася Сребрениця. Сребрениця була такою шокуючою і такою безпрецедентною, що повернула нас відразу усіх у 1945 рік. І вона дійсно сколихнула усе міжнародне співтовариство. Якщо повернутися до України, і про це боляче говорити, то, на жаль, Буча сталася на самому початку повномасштабного вторгнення.
Буча за своїм ефектом мала подібний вплив на західну громадську думку, як Сребрениця. Відтоді в Україні відбулося стільки жахливих злочинів, які ви, зокрема, документували в рамках «The Reconning Project», що в певному сенсі люди звикли до цього. Ви вже усвідомлюєте, що важко уявити рівень індивідуальної жорстокості, який міг би знову об'єднати та сколихнути громадську думку в світі. Чи ви бачите зміну в ставленні до завершення війни як такої? До війни, яка має бути виграна, а не такої, що має завершитися мирними перемовинами? Це моя найголовніша тема зараз. Справа не в тому, що зараз немає великої підтримки і так далі. Наразі в Європі існує дві основні лінії. Одну з них, яка й мені подобається, проштовхує прем'єр-міністерка Естонії Кая Калас, прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен, президент Чехії Петер Павел, Радослав Сікорський з Польщі та багато інших. Вона звучить так. Якщо ти на війні, то тобі потрібно виграти її. Війна не схожа на інші види діяльності. Це ж не бізнес чи якась інша робота у мирний час. Там не існує правила «win-win». Ти повинен війну виграти, і все. А ті, для кого Олаф Шольц є символом, я думав, що Шольц став трохи кращим, але тепер йому знову погіршало, досі мають ілюзію про те, що є щось таке, що дозволить просто не програти. Це справжні аргументи, це пов'язано з історичними спогадами про війну. Британці, чехи, поляки та естонці винесли один урок із Другої світової війни. Він полягає в тому, що якщо ви зіштовхуєтеся з окупацією, вторгненням агресора, то ви повинні битися з ним і перемогти. Німці та італійці, які в тій війні були на боці агресора, зробили інший висновок. А саме, що війна страшна. Якою б не була війна, війна – це зло, а не вторгнення чи окупація, чи диктатори. Хоча громадська думка Німеччини певною мірою змінилася. Але вона все ще досить сильно базується на тому, що необхідно зупинити війну. Навіть шляхом паршивого миру чи так званого миру. Але чи ви бачите, особливо в сучасній Європі, здатність думати категоріями добра і зла? І те, що не війну треба зупинити, насамперед треба зупинити зло. Якщо говорити про культуру, мораль та етику людей, я вважаю, що люди надалі вірять, що добро – це добро, що не треба вбивати інших. Але я також розумію, що було стільки маніпуляцій щодо воїн, такою є наша історія. Розумію, який вплив мала на весь західний світ травма вторгнення до Іраку. Тому зрозуміло, чому всі обережні і більше не схвалюють ведення великих воєн. Через цю велику трагедію та маніпуляцію сьогодні страждають і українці. З тим, що зараз відбувається, чи ця моральна ясність та думка про те, що добро повинно перемогти, наскільки вона може бути підтримана загальною публікою сучасної Європи? Наталю, я не думаю, що це суть або лінія розмежування. Тому що навіть ті, хто каже, що треба домовлятися, іти на компроміс та віддавати певні території та землі заради миру, навіть вони дуже чітко розуміють, що Путін є злом. І те, що робить Путін, є злом. Тому я не думаю, що тут є лінія розмежування. Лінія розмежування проходить там, де ви вирішуєте, що саме ви будете робити з цим злом, і чи війна, навіть найсправедливіша, є за своєю природою злом. Я маю на увазі, що війна – це не дуже добре, і вона ніколи не буває добром. Але в світі існує різниця між війною проти Адольфа Гітлера та, приміром, війною проти Франції Макрона чи чогось іншого. Гадаю, що це більше про ставлення до війни і до того, що їй потрібно. І тут ми підходимо до іншого моменту, про який я пишу у своїй книзі. Після падіння Берлінського муру у 1989 році ми здобули свободу доволі мирно і відносно легко у період з 1989 до 1991 року. Через це люди почали самі себе обманювати, що свобода – це процес, який відбувається автоматично. Але, як ви знаєте, свобода – це не процес. Це завжди боротьба. Моїм улюбленим словом останнім 2 років є слово «воля».
Це поєднання свободи та сили волі. Розуміючи важливість того, що свобода – це боротьба, вона включає в себе і боротьбу за зброю, і що за неї потрібно боротися. Саме тут, на мою думку, проходить лінія розділення. Плюс перебільшена віра в непереможність Росії. Деякі люди кажуть, «О, ви ніколи не перемагали Росію». Але це все дурниці. Росія зазнала поразки в японсько-російській війні. Росія майже зазнала поразки в 1917 році. Росія не виграла Другу світову війну. Це була комбінація сил Радянського Союзу, Сполучених Штатів і купи інших країн. А потім Росія програла в Афганістані. А також Росія програла Холодну війну. Але це все одно залишається ця містична віра в непереможність Росії. Плюс, звичайно, страх перед ядерною зброєю. А тепер давайте поговоримо саме про зброю. Тому що, зрештою, війна виграється за допомогою амуніції, кулями, дронами, завдяки всьому іншому. Сьогодні бачимо, що європейському оборонному сектору просто бракує боєприпасів. Я цілком розумію, що, ймовірно, краще інвестувати в освіту, охорону здоров'я, боротьбу зі зміною клімату. Отже, є причина, чому так багато країн не витрачали час та гроші на озброєння. Та нині це видається помилкою – не вкладатися в цю сферу. Тоді як Китай, Росія виробляють набагато більше зброї, аніж чимало європейських країн. Як з цим працювати? Як ви пояснюєте важливість озброєння своїм студентам, британцям і загалом мирним людям Європи? Я часто говорив з Тімом Снайдером про те, що однією з дисциплін, якою повністю нехтували у наших університетах протягом останніх 35 років, була військова історія. Всім раптом доведеться заново вивчати всі ці терміни військової історії. Навіть тих людей, які вже давно вийшли на пенсію, їх знову запрошують, тому що вони єдині, за кількома винятками, розуміються на військовій історії. Так, є чудові молоді люди, приміром, вражаюча своїми знаннями по цьому профілю британка Джейд Маклін, але це здебільшого виняток. Коли мова починається за зброю, то все виявляється складнішим, як ви вже сказали, і вона на першому місці серед речей, які могли б змінити ситуацію у цей важкий період війни. Приміром, ракети «Таурус». Витік інформації про розмову представників німецьких повітряних сил був дуже показовим. Вони професіонали, і вони сказали, що якщо б Україна мала від 15 до 20 ракет «Таурус», то така їхня кількість могла б знищити Кримський міст. Німеччина має 600 таких ракет. До речі, вони продали 397 «Таурусів» Кореї. Ракети у них є, тому Шольц ухвалив суто політичне рішення не надавати їх Україні. Німеччина могла б надіслати 50 або 100 «Таурусів». І це могло б реально змінити картину, оскільки ви могли б почати перерізати лінії постачання росіян через Крим. Друга річ, якої бракує – це боєприпаси. Але ви зараз маєте президента Чехії Петера Павела, чудову людину, колишнього генерала НАТО та очільника воєнного комітету НАТО. Він сказав нам на українському ланчі під час Мюнхенської безпекової конференції, що вони знайшли 800 тисяч снарядів. Все, що їм потрібно зараз – це гроші. Але Німеччина має гроші. Франція має гроші. Тому ще раз, якщо ми відчуваємо всю необхідність та розуміємо важливість допомоги Україні виграти цю війну, то ми просто можемо піти та купити ці снаряди. Третій рівень – це те, як ми поводимося із власним оборонним виробництвом. Тому що ми вважали, що ми увійшли у вічний мир за Еммануїлом Кантом в післявоєнному періоді. Але виявилося, це займе більше часу. Ще одна причина для вагань, окрім страху перед ескалацією, є те, що люди залякані Путіним. Тому один із аргументів полягає в тому, що нам потрібно зберегти деякі з цих речей для наших власних армій у випадку, якщо він спробує на нас напасти прямо зараз. Але я посперечався з цим аргументом, тому що зупинити Путіна можна і в Україні.
Вся ідея європейської єдності полягає в тому, що мають бути альянси, зокрема і альянс за мир на континенті, який ґрунтується на спільних рішеннях. Та сьогодні я мала нагоду поспілкуватися з одним з представників українського оборонного сектору. Ми дійшли до розуміння, що попри щедру підтримку від різних країн, більшість з них дотримується такого правила. Ми даємо вам кошти, але українці повинні купувати саме наше озброєння. Тобто за французькі кошти, французьке, за американські, американське. Врешті-решт, кожна окрема країна та її лідери, незважаючи на те, якими вони є, за деякими винятками, залишаються, скажімо, націоналістичними в цьому відношенні. Вони не надають гроші Україні, аби та виробляла власні безпілотники. Тож не думаєте, що ми відкачуємося назад, навіть коли йдеться про щось аж таке критичне? Чи цього спільного бракує? Я згадую часи початку пандемії ковіду, коли країни билися між собою спершу за маски, потім за вакцини. Щось подібне помітне і зараз. Насправді існує два боки цієї проблеми. По-перше, кожна нація піклується про себе, хоча під час війни в Україні Естонія показала себе чудово. Данія дивовижною була і віддала всю свою артилерію. Британія показала себе непогано. Вона надала чимало обладнання, навіть не особливо хвилюючись про країну його походження. Але існує інший підхід, який демонструє президент Франції Макрон. Якщо ми розбудуємо європейську безпеку та оборону, то ми маємо купувати все у європейців. Він блокував донедавна подібні ініціативи, з якою зараз виступала Чехія щодо закупівлі 800 тисяч снарядів в інших країнах. Він блокував людей, які купують зброю американців, тому що ми ж маємо розвивати європейську оборонну промисловість. Я згоден з ним у довгостроковій перспективі, але це плутанина між грою тут і зараз, і грою вдовгу. Я не знаю, чи чули ви, але у президента Кеннеді було дві скриньки для вхідних повідомлень на столі. Одна була позначена як термінова, а інша як важливо. Тож терміновою річчю було доставити снаряди в Україну, звідки б вони не прибули. При цьому в довгостроковій перспективі також важливо створити справжню європейську оборонну промисловість, особливо якщо Дональд Трамп стане наступним президентом США. Поставлю загальніше питання і дозволю помріяти. Сподіваємося, що Україна виграє цю війну якомога швидше. Але ми також розуміємо, що війна – це потрясіння. Як зберегти демократію? Ми хочемо мати здорову державу, яка не є мілітаризованою, але є сильною. Як шукати цей баланс між безпекою та розбудовою країни, яка б не будувала свою ідентичність і все довкола оборонки? Зараз Україна не може дозволити собі жити інакше. В довгостроковій перспективі в нас була гарна ідея, що ми матимемо професійну армію, будемо відмовлятися від загальної військової повинності. Зараз ми точно знаємо, так не станеться. Та нині це нереально. Та в чому головна відмінність, як балансувати? Ми робили так під час Холодної війни. Під час Холодної війни західноєвропейські країни витрачали від 3-5% свого внутрішнього валового продукту на оборону. У нас були досить сильні збройні сили. Ми всі точно знали, куди ми підемо в разі війни з Радянським Союзом. Тобто були детальні плани у всіх громадянських країн, соціальних держав, соціал-демократичних, християнсько-демократичних. Як хочете, так і називайте їх. Тому я не думаю, що це взагалі неможливо. Гадаю, що для України постає величезний виклик, вийшовши з війни, повернутися до такого роду демократії. З цим я погоджуюсь абсолютно. Але я не думаю, що для нас це взагалі неможливий виклик. Трохи більше зброї, але трохи менше масла, скажу я так. Людям важко це усвідомити. Зараз, як ви згадали, існує купа інших проблем. Зокрема, зміна клімату. Щойно ми пройшли перший 12-місячний період в історії людства, коли середня температура по світу перевищувала на 1,5 градуси показники до індустріального періоду протягом 12 місяців. Так, це був ліміт для контролю зміни клімату, але ми вже його перевищили. До того ж, у вас росте інфляція. У вас є борг. Зараз багато молодих європейців вважають, що їхній добробут буде нижчий, ніж добробут їхніх батьків. Не повинно було так статися. Мало бути навпаки. І справи повинні були йти краще. Важче щось просити у людей, але я не думаю, що це взагалі неможливо зробити.
Тіме, частина ваших найвідоміших робіт стосується кінця Холодної війни, падіння Берлінського муру та демократичного розвитку Центральної Європи. Євромайдан та Революція Гідності для мене є революцією за цінності. Але ми розуміємо, як диктатори навчилися використовувати на свою користь демократичні інструменти, такі як от вуличні протести, антимайдани. Ми за цим всім спостерігали. Як ви бачите цей поворот світової історії? А саме реалістичність і дієвість масових протестів, які б вимагали змін режиму в авторитарних країнах. І загалом цей глобальний протест проти авторитаризму. Ми бачили спроби в Росії, Білорусі, Ірані, але вони радше не вдалі. Яким бачите цей процес нині? Ми стаємо розумніші, тільки навчаючись на своїх помилках. У певному сенсі перша оксамитова революція була революцією «Гвоздик» у Португалії в 1974 році, яка фактично повалила фашистську диктатуру. Потім була Іспанія, потім Греція, потім Польща, Чехословаччина, Угорщина і падіння Берлінського муру. А потім у нас була ціла низка подій аж до падіння режиму Мілошовича включно. Повалення режиму Мілошовича відбулося не завдяки НАТО чи державному перевороту. Його повалили в результаті Оксамитової революції. І я був у Белграді, коли вона відбулася. І Помаранчеву революцію в Україні, свідком якої я також був, ми розглядали як частину цього ланцюга Оксамитових революцій. Але досить скоро після цього, приміром, Зелена революція в Ірані здебільшого провалилася, а не досягла успіху. Ми могли б говорити ще про Євромайдан, але зараз ми стикаємося з серією невдач. Білорусь у 2020-2021 роках – це один з найтриваліших прикладів стійкого громадянського опору в історії громадянського опору. Ці хлопці та дівчата були неймовірними. Вони виходили на вулиці під час морозів тиждень за тижнем. Я все ще вірю, що у цій моделі великий потенціал. Але диктатори досить швидко навчилися використовувати наші інструменти проти нас самих, наприклад, соціальні мережі. Тому ми повинні стати розумнішими та опановувати нові техніки, які, зрештою, можуть переважити. Зараз ти мене запитаєш, а що це за нові техніки? Я радше говорю про межу спроможності похитнути сильну владу, коли йдеться про сучасні фашистські держави, як от Росію. Чи справді бракує інструментів? Чи таки існує межа, наскільки такому режиму можна протистояти? Це чудове запитання. Суть техніки важлива, тому що погані хлопці також завжди навчаються, тож вам потрібно продовжувати постійно адаптовуватися. Є цікава робота про те, як в епоху соціальних мереж дуже просто зробити флешмоб. Дуже легко сформувати майже спонтанні демонстрації без єдиного лідера. Але такі дії дуже рідко призводять до повалення режиму. Для цього вам потрібна набагато краща організація процесу. Це ніколи не буває лише завдяки правильним технікам. Самих технік завжди недостатньо. Інколи потрібно як збройний опір, так і громадянський опір. Згадайте про Південну Африку, про Ірландію. В цих випадках був і збройний, і громадянський опір. Крім того, іноді це просто не працює, тому що обставини надто складні. Тоді вам доводиться продовжувати це робити і чекати, поки ці обставини зміняться, і працювати над зміною цих обставин. Одна з країн, дослідженню якої ви присвятили чи не найбільше часу – Польща. Вона надзвичайно підтримала Україну. Але зараз цікавий історичний момент. На чолі Польщі – проукраїнський демократичний уряд. Але польські фермери протестують проти українського зерна в Польщі. Вони відчувають загрозу через те, що великі українські агрокомпанії користуються пріоритетним проїздом та завозять багато зерна, буцімто створюючи конкуренцію малим господарствам. Ця ситуація складна, і зараз я не маю на меті розібратися в суті проблеми з протестами польських фермерів. Більше я думаю про часи, коли Україна буде рухатися до членства в Європейському Союзі. І ми вже розуміємо, що через дешевшу робочу силу, надання, можливо, певних преференцій Україні через проблеми з війною, чимало європейців будуть вбачати в Україні загрозу, звинувачувати її в недобросовісній конкуренції. Як з цим бути? І як зробити це входження справедливішим, розуміючи, що Україна таки перебуває в стані війни?
Ну, по-перше, я модерував велику дискусію на Мюнхенській безпековій конференції, де серед інших була віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. А ми саме говорили про польсько-українське питання. Тут також є один із простих моментів, які ви повинні пам'ятати. Треба виграти війну. Тоді зерно можна буде перевозити по Чорному морю. Не обов'язково перевозити його фурами. І тоді можна буде повернутися до більш нормального режиму. Тож це пункт один. Пункт два – спосіб вирішити цю проблему, Наталя, полягає в тому, щоб визнати, що розширення ЄС має відбуватися по-іншому. Я буквально щойно повернувся з Брюсселя, і проблема залишається тією самою. Тепер ви бачите її краще як учасник процесу. Це той самий кривавий бюрократичний процес із необхідністю отримати усі галочки по 144 пунктам вето. І кожна держава-член має погодитися на відкриття нового окремого розділу. Іншими словами, це робиться тим самим старим способом, який змусив Західні Балкани чекати 20 з гаком років. Тому посил зрозумілий. Ви повинні бути набагато креативнішими, більш гнучкими, більш динамічними та швидко рухатися в тих сферах, де у вас немає сильного опору з боку держав-членів ЄС, таких як Польща. А наступний крок – це усвідомити, що вам просто доведеться рухатися повільніше у деяких інших сферах. Інакше в цій спільноті демократії виникнуть протести на зразок тих, які є зараз у Польщі. Складність для Польщі полягає в тому, що це країна, яка намагається відновити демократію та водночас бути надійним партнером для України. Партія Качинського «Права та справедливість» вочевидь намагається використати фермерський протест у своїх цілях. Тімоті, під час ваших нещодавніх поїздок до України, вже після повномасштабного вторгнення, що нового ви дізналися про Україну? Що для вас, як для людини, яка вивчає країну і суспільство протягом багатьох років, стало цікавим? Чого вчитеся? Мабуть, найпростішим резюме з одного слова буде «Україна». Тобто я пізнав Україну набагато краще, ніж до 2022 року. І знаєте що? Ви всі, включно з вами особисто, Наталя, і вашим The Reconning Project проводили неймовірну роботу. Ще раз повторюю, що для мене воля – одне з ключових слів. Я також дізнався, як важко європейському суспільству повністю мобілізуватись і виграти війну проти жорстокої безжальної диктатури. Дуже делікатне питання мобілізації молодих хлопців на війну в Україні. Але, можливо, я певною мірою помиляюся, і їхнє небажання зараз це робити є доказом того, наскільки молоді українці – є європейцями. Багато молодих українців вже звикли до європейського укладу життя, і їхній досвід був вже дуже європейським. Вони говорять різними мовами, вони бували в різних країнах Європи. Мені важко було б відрізнити українського студента від іспанського, італійського чи німецького. Тому ідея поїхати на лінію фронту і ризикувати своїм життям є певною мірою більш чужою для них, ніж це було для старших поколінь європейців. Тому що це те, що європейці робили щоразу. Через багато різних способів Україна проявляє себе в тому, що ми маємо на увазі під самою Європою, коли кажемо, що Україна належить до Європи і де вона закінчується. Тож Україна стала для мене найбільш зворушливим досвідом за останні 2 роки. А також це дивовижне дзеркало, в якому ми дізнаємося щось нове про саму Європу. Минулого року я ініціювала проект, в рамках якого ми намагалися поєднати українців з представниками інших континентів – Латинської Америки, Африки, Азії. І особливо африканці радили бути вкрай обережними з терміном «європейські цінності», бо для них Європа – це історія кривавої колонізації. Тож варто бути обачними. Існують застереження щодо терміну «глобальний південь», адже він штучний. Основну пораду вони давали таку – не називайте себе виключно європейцями, адже цінності універсальні. Тож ви як людина, яка досліджує історію Європи, що ви вкладаєте в це поняття? Я стала обережніше використовувати
фразу про українців як європейців. Бо є чимало речей, які близькі і резонують так само жителям Буенос-Айреса, Сантьяго, Сеула і навіть Джакарти. Тим паче ми говоримо про умови, коли Путін намагається сказати, що це війна Заходу проти решти світу. Це чудове запитання. Коли ми говоримо про Боснію чи зараз про Україну, то всі ці війни відбувалися в Європі. Проте це не означає, що життя українців, життя поляків чи життя боснійців цінніше, ніж життя сомалійців, палестинців чи ізраїльтян. Усі людські життя мають однакову цінність, і це те, що люди повинні почути з цього приводу. Європа має історію претензій на цивілізаційну перевагу над іншими народами через колоніалізм протягом століть і навіть тисячоліть. Ми говоримо тут про те, що ми любимо Європу і вважаємо, що це найкраща Європа, яку ми коли-небудь мали, і ми хочемо належати до неї. Але це не претензія на вищість, це не твердження, що наше життя є ціннішим за будь-яке інше. Якщо я, як британець, а ми мали імперію кілька століть, поїду до Індії та почну засуджувати колоніальну війну Путіна, дехто може вважати це не дуже прийнятним. Мені можуть поставити резонне питання, а що з твоєю історією? Але якщо ви, як українці, або хтось з естонців поїде в Індію та наведе такий аргумент, то це принаймні має звучати більш переконливо. Ви спробували йти цим шляхом, і я не впевнений, наскільки цей аргумент насправді ефективний. Але гадаю, що у жителів Центральної та Східної Європи, які були жертвами імперії, а не злочинцями імперії, має бути більше шансів переконати інших своїй правоті. Ви вже згадали про те, що дізналися про Європу через цю війну. Але все ж, які несподівані речі ви дізналися про Україну? Чого не знали доти про наше суспільство? З чого мені почати? Я б, можливо, сказав про дві речі. Перша – це роль жінок, включаючи тебе, але й багато інших, це просто фантастика, яка просто вражає. Інша полягає в тому, наскільки Україна свідомо розповідає нам, іншим європейцям, історію про те, ким ми є і ким ми не є. Наведу тобі приклад. Відомий тобі філософ Володимир Ярмоленко каже, що було два давньогрецьких етоси. Етос агора – ринку, та етос агона – етос конфлікту та боротьби. Він каже, що коли ви дивитесь на Західну Європу, ви бачите дуже багато агори. Духу агори, ринку і не дуже багато агони, боротьби. Для мене це такий прекрасний інсайт. Приміром, Німеччина, країна, яку я дуже добре знаю, на 95% агора і, можливо, 5% агон. До нас через Україну приходять справді цікаві інсайти не лише про те, що відбувається між Росією та Україною, але й про нас самих. І це справді дуже цікавий досвід. Тож на цьому завершимо розмову. Знаю, вам зараз просто треба говорити про прийняття своєї нагороди. Ще раз з нею вітаю. Ми з нетерпінням чекаємо, коли книжка вийде українською, і будемо розповідати про неї. Я чекаю на середину травня, щоб зустрітися з тобою в Києві. Ще раз дякую за все, що робите.